Створювали дизайн одягу своїми руками. Наймолодші хмельничани разом із батьками завітали до гуфі-центру та взяли участь у майстер-класі із розписування футболок. Працівники навчального центру поводження з відходами забезпечили гостей спеціальними фломастерами для тканини. Хочу намалювати герб України з калиною і підсолнухами. Мені подобається жити в Україні і я хочу, щоб в мене було більше речей з України. Малюю українським жовтий, синій плапу, сердечки, всякі чоловічки такі, всякі собі такі котики. А ще для гостей гуфі-центру організували екскурсію. На ній дізнались більше про сортування та компостування відходів, а також про світову історію сміття. Пляшки треба переробляти, а не викидати. Понюхати всякі запахи. Заводи, сміття, корм барсика за 5 днів. Я знала, що сортувати треба, відділяти скло, треба відділяти папір, треба відділяти те, що з'їли. Шкурки бананів, наприклад. Протягом цього літа до гуфі-центру завітали близько 400 відвідувачів. Це як хмельничани, так і вимушені переселенці. Побували на екскурсіях, майстер-класах, квестах, переглядах фільмів та мультфільмів. Розмальовували і торбинки, і скляні баночки перетворювали на підсвічники, із пляшок пластикових робили діти іграшки собі. Ми показували фільми і сімейні. Ось останній, який ми показували, це документальний фільм «Дім», тобто про нашу планету. Літні екскурсії в гуфі-центрі влаштовують вже другий рік поспіль. Саме у період канікул та відпусток у навчальному центрі поводження з відходами найбільше відвідувачів. У нас є чим зацікавити, скажімо так, різновікове населення. Багато людей кажуть, що після наших екскурсій вони дійсно там починають сортувати, наприклад, в себе вдома, чи змінювати навіть свій підхід до сміття. Дізнатись про анонси заходів, а також зареєструватись на них можна у соцмережах гуфі-центру. Ірина Муллєр, Микола Юрковський. Новини міста.